Оболонский райсуд столицы перенес слушание по делу о госизмене беглого Виктора Януковича на 29 июня. Сегодня состоялось первое заседание по сути, но длилось оно не более часа. Прокуроры настаивали на участии в процессе обвиняемого, однако Янукович на видеосвязь не вышел и на слушание, естественно, не явился. Адвокаты утверждают, их подзащитный готов давать показания в режиме видеоконференции, но только после того, как суд обратится в российский Минюст. Украинская Фемида делать это отказывается. Если же подозреваемый снова не примет участие в процессе, у суда будут основания для заочного осуждения. Замість того, щоб приступити до розгляду справи, замість того, щоб з'ясовувати питання про виклик та допит свідків, представниками прокуратури відбулася спроба протягнути, скажімо так, своє бачення ситуації. Для прийняття рішення щодо здійснення спеціального судового провадження, тобто заочно, необхідно повторність нез'явлення самого обвинуваченого Януковича. Але сторона обвинувачення вважає, що повторність нез'явлення Януковича вже є. Більше 5 разів він викликався до слідчого під час здійснення досудового розслідування, а також більше 5 разів викликався саме Оболонським районним судом.